отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Час новин підсумки на п'ятому. І з оглядом всіх важливих подій цієї середи, 7 лютого, топ-теми сьогодні такі. Четверо загиблих та 40 поранених через ворожу атаку палав будинок у Голосіївському районі Києва. Верховна Рада підтримала у першому читанні урядовий законопроєкт про мобілізацію. Росія втрачає мільйони доларів щодня через атаки безпілотників на нафтопереробні заводи. Росіяни пишуть про гучні вибухи та загоряння у Білгороді, попереджають про ракетну небезпеку. Палата представників провалила голосування за пакет допомоги Ізраїлю, який ігнорував безпекові потреби України. З депутатів захищає російську церкву в Україні. У Києві завершили ліквідовувати наслідки ранкової атаки. Четверо загиблих та майже 40 поранених. Через ворожу атаку палав будинок у Голосіївському районі. Віталій Залевський продовжить. Так виглядає багатоповерхівка у Голосіївському районі після ранкової атаки росіян. Тут триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами рятувальники шукали людей. Кількість загиблих від самого ранку збільшувалася. Тут стоять люди, чиї рідні поки не вийшли на зв'язок. Російське залізяче зруйнувало кілька поверхів. Жителі були заблоковані у своїх квартирах. Дуже перелякалися, дитина кричала і плакала. От мама взагалі заблокована в квартирі, осталась, бо металеві двері вилетіли, замок вилетів і заблокувалось, не змогли відкрити, її рятівники спасали. Взяла в руки телефон, хотіла дзвонити, вирвало граму з вікном, на мене кинуло, телефон десь унесло, я його так і не знайшла. Вибух був такої сили, що дім почало хитати. Люди вибігали на подвір'я крізь густий чорний дим. Вогонь охопив верхні поверхи висотки. Мене трясе, колотить, плачу зранку, тому що коли побачила, що люди кричали «допоможіть», це не можна було слухати. Ми починаємо шукати своїх кішок, одну не знайшли, виходимо на спільний коридор, а там все в диму, і ми розуміємо, що не можна в квартирі знаходитись, бо немає чим дихати. От ми забрали одну кішку і просто спустились вниз по сходам. Тут від самого ранку працювали екстрені служби. Після того, як вогнеборці загасили полум'я, рятувальники почали розбирати завали. Люди досі оговтуються від стресу. Ви бачите, що пережили? Лишилися без нічого, пережили. І все. Хата згоріла. Наразі ми маємо 62 людини, які були врятовані. 19 осіб звернулися за допомогою до медиків за допомогою. На місці були і волонтери. Вони роздавали людям теплі речі, чай та їжу. Сюди приїхав і Віталій Кличко. За словами мера, частина будинку придатна для проживання. Проте, поки є небезпека, туди не впускатимуть людей. Усі витрати на відбудову влада виділить із резервного фонду. Майже весь будинок знаходиться без вікон, і зараз максимально швидко будемо робити все для того, щоб надати допомогу. Перше плівкою заклеїти вікна, потім вже стеклення ми будемо робити, тому що на вулиці зараз холод. Росіяни вдарили по столиці крилатими ракетами. Вони заходили кількома хвилями. Оборонці неба збили майже два десятки ворожих цілей. Віталій Залевський, Олексій Іванченков, п'ятий канал. Одна людина загинула і шестеро травмовані. Такі наслідки ворожої атаки на Миколаїв. Окупанти завдали по місту комбінованого удару. Пошкоджені майже сотня будинків. Олександр Матюшенко продовжить.
ще вчора ця Миколаївська оселя була цілою. Однак вже цього ранку виглядає саме так. І виною цьому є прильот російської ракети якраз за вікном дитячої кімнати. Російська армія завдала Миколаєву комбінованої атаки безпілотниками та ракетами. Через влучання у приватний сектор пошкоджені сотні житлових будинків. Внаслідок атаки загинув 60-річний чоловік. Онук загиблого Нікіта розповідає, що дідусь помер вже у лікарні, коли медики боролися за його життя. 6:30 дідусь збирався на роботу їхати в Миколаївгаз. І стояв, одягався і прилетіла ракета. І дідусь ударився головою в котел та впав в кому. Швидка, поки приїхала, забрала, відвезли до реанімації. Ну, і там і загинувся зразу. Ще шестеро людей травмовані. Їм надали медичну допомогу. Вибух зачепив підземний газопровід, який одразу взялися лагодити працівники газової служби. Щонайменше три будинки зруйновані вщент. Свою хатину показує пані Юлія. Пощастило, що цієї ночі в кімнаті, яка була найближчою до епіцентру вибуху, ніхто не спав. Чую приліт. Ну, я вже поняла, що це приліт, бо ми не перший раз чуємо ці приліти. Ну, це дуже близько. І я бігом лягла за кровать. Скатилася з кроваті, лягла за кроваті, і на мене все посипалося. Потім я почула голос чоловіка, хто живий, Юля, Женя, Тьома, де ви живі чи не живі, всі кажуть живі, бігом на огород. І ми всі вискочили на огород. Ну і там уже, а тут палала, ми не знали, де. На місці прильоту працюють комунальники. Спільно з волонтерами вони усувають наслідки обстрілу. Комунальні підприємства чітко відпрацьовують після того, як ДСНСники надали, виконали всі необхідні завдання для того, щоб дозволити вже комунальним підприємствам наводити лад. Вже зашиваються окна, знімаються розбиті криші, наводиться лад внутрі дворових територій та на двору. Через обстріл зайнявся інфраструктурний об'єкт. Рятувальники локалізували пожежу. Зараз проводяться роботи щодо розбору конструкції і ліквідації наслідків ситуації. Залучено близько 40 осіб особового складу та 10 одиниць техніки. За інформацією оперативного командування «Південь», російські військові вдарили ракетами Х-22. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Миколаївська область, «5 канал». Понад 80 бойових зіткнень упродовж доби, звітують про це у Генеральному штабі. Найзапекліші бої тривають на Авдіївському напрямку. Там сили оборони відбили 34 ворожі атаки. Загарбники намагалися прорвати оборону на Харківщині та Лиманському напрямку, втім безуспішно. Поліпшити тактичні позиції росіяни спробували на Мар'їнському напрямку, де кілька разів атакували наші підрозділи у Запорізькій області та плацдарм на Херсонщині. Проте усі спроби окупантів просунутися марні. Ракетні війська продовжують мінусувати російську техніку і живу силу. Протягом доби поцілили по трьох місцях зосередження ворога та двох складах боєприпасів супротивника. Верховна Рада підтримала у першому читанні урядовий законопроєкт про мобілізацію, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Проголосували за 243 депутати. За словами нардепа, документ проголосували без пропозиції Комітету із питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Далі парламентарі подаватимуть правки. Найімовірніше, законопроєкт проголосують у цілому в останній тиждень лютого. Нагадаю, Кабмін наприкінці січня вніс до парламенту оновлену версію проєкту закону про мобілізацію. Попередню версію уряд відкликав через критику. В оновленому законопроєкті прописано звільнення від військової служби людей, які мають інвалідність будь-якої групи. Крім того, пропонують знизити призовний вік до 25 років, нині це 27. Хочуть також скасувати строкову службу і запровадити електронний кабінет військовозобов'язаного. Медичне забезпечення ЗСУ за стандартами НАТО Верховна Рада ухвалила у другому читанні та в цілому проєкт закону, який дозволяє Міноборони затверджувати клінічні протоколи та стандарти відповідно до правил Альянсу. Міністерство оборони здоров'я, охорони здоров'я натомість зможе зосередитися на розробці протоколів та стандартів для госпітального етапу лікування.
Цей законопроєкт є важливим кроком на шляху до забезпечення високого рівня медичної допомоги для українських військовослужбовців, адаптованого до найкращих міжнародних практик. Він не лише покращить якість домедичної та догоспітальної допомоги, але й забезпечить більш ефективне використання ресурсів, оптимізацію лікувальних процесів та, що найважливіше, збереження життів українських захисників. 1 155 000 снарядів для України надасть Європейський Союз до кінця року, переконаний у цьому верховний дипломат ЄС Жозеп Борель. Він перебуває з візитом у Києві і після світанку в укритті, де ховався від російських ракет, Борель виступив у Верховній Раді, а також зустрівся із прем'єр-міністром та міністром закордонних справ України. Зустріч була і з президентом України. За словами Бореля, оборонно-промисловий комплекс ЄС зріс на 40% від початку року. І це дає впевненість, що амбітний план щодо постачання снарядів для України вдасться втілити. Військова підтримка України – одна із головних тем обговорення під час цього візиту. Україна залишається пріоритетом для ЄС, запевнив головний дипломат. Після виходу з укриття Борель опублікував світлину у соцмережі і зробив допис, цитую, «Це щоденна реальність хороброго українського народу, відколи Росія розпочала свою незаконну агресію». Зараз ми обговорюємо нове поповнення постачань, аби цьогоріч надалі збільшувати підтримку. І, зокрема, у постачанні боєприпасів. Оборонна промисловість ЄС нарощує свої потужності. Від початку року вони зросли на 40%. І я можу бути певен, що до кінця року загальна кількість боєприпасів, переданих як допомога, становитиме близько 1 мільйона 155 тисяч одиниць. І це досить точна цифра. Кадрові зміни не вплинуть на підтримку України. Генсек НАТО прокоментував чутки про можливе звільнення головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Єнс Столтенберг заявив, кадрові рішення – внутрішні питання Києва, тож НАТО не буде жодним чином втручатися або ж надавати власну оцінку. Заява пролунала у межах зустрічі радників лідерів НАТО із нацбезпеки. Союзники обговорили подальшу допомогу Україні, зокрема зусилля з розбудови української армії дронів. Кадрові рішення – це справа Києва. НАТО не має втручатися у цей процес. Попри це, мене потішили слова чільника МЗС України Дмитра Кулеби, що які б зміни не були, вони не зашкодять відносинам України із союзниками. Ми в будь-якому разі і надалі підтримуватимемо Україну. Лише це зараз має значення. Ні вашим, ні нашим. Палата представників провалила голосування за окремий пакет допомоги для Ізраїлю. Проєкт, зокрема, ігнорував безпекові потреби України та Тайваню. Голосування залишило спікера Палати представників ні з чим. Авантюра ще глибше розколола американський Конгрес. Робота парламенту паралізована і шляхів виходу із кризи не видно. Докладніше у сюжеті Антона Кочеренка. Чи пройде допомога Ізраїлю без коштів для України? Це питання винесли на суд американського Конгресу. Ініціював процес спікер нижньої палати Майк Джонсон та повірковані республіканці. Понад 17 мільярдів доларів пропонували надати Тель-Авіву негайно. Наш святий обов'язок – захищати наших союзників і перемагати наших спільних ворогів. Я думаю, що по обидва боки зали всі погоджуються, що ми повинні це зробити. 7 жовтня Хамас здійснив жорстокий напад на наших друзів в Ізраїлі. І ми всі бачили криваву бійню, оцінку збитків і жахливі людські жертви. Виділені 17,6 мільярдів доларів врятують життя ізраїльтян. Вони допоможуть перемогти терористів Хамасу. Законопроєкт розглядали за скороченою процедурою. Для ухвалення спікеру варто було заручитися щонайменше 2/3 голосів палати. І зробити це не вдалося. За проголосували лише 250 конгресменів, проти – 180. Головні противники рішення – демократи. І деякі представники не добирали слів. This is not war. Це не війна, це різанина. Після всіх руйнувань і спустошень уряд Нетаньяху все ще не наблизився до своєї заявленої мети – знищення Хамасу. Ба більше, Сполучені Штати мають власні застереження, що забороняють передання зброї країнам, які порушують права людини. Ми зобов'язані поважати ці закони, сприяти двосторонньому припиненню вогню, рухатися до припинення цієї кампанії масових жертв і загибелі людей.
Політичні ігри розкололи американський парламент. Домовитись нині неможливо. У повітрі зависла купа важливих питань. Партійці по обидва боки перекладають провину. Після місяців очікування я без вагань проголосую за захист Ізраїлю в цей кризовий момент. Але я розлючена тим, що республіканці грають у політичні ігри, поступаючись Трампу і радикалам зі своєї партії за рахунок наших священних національних зобов'язань. Вони цинічно б'ють кулаками по столу, коли мова йде про Іран, але раптово осліпли до люті Путіна в Україні і стали глухими до погроз Сі Цзіньпіна щодо Тайваню. Американський конгрес у глухому куті. Палати парламенту мають різні погляди на шляхи допомоги союзникам. Окремі пакети безпекової підтримки провалюються, а комплексний підхід, схоже, втрачає підтримку. Представлений законопроєкт із коштами для України, Ізраїлю та на безпеку кордону з Мексикою на межі зриву. І глава Білого дому розуміє, звідки дує вітер. Все свідчить про те, що законопроєкт навіть не потрапить до Сенату. Чому? З простої причини – Дональд Трамп. Тому що Дональд Трамп вважає, що це зашкодить йому політично. У такому випадку він буде проти ініціативи, навіть якщо вона допоможе країні. Він вважає за краще використовувати це питання як зброю, аніж вирішувати його. Дональд Трамп зв'язався з республіканцями в Палаті представників і Сенаті, погрожував їм і намагався залякати їх, щоб вони проголосували проти цієї пропозиції. Схоже, що вони піддаються його впливу. Комплексний законопроєкт вже не милий навіть його розробникам. Лідер меншості у Сенаті схиляється до розділення допомоги союзникам, а про питання кордону взагалі пропонує забути. Є й інші частини цього проєкту. Теж надзвичайно важливі – Україна, Ізраїль, Тайвань. На мою думку, ми все-таки повинні опікуватися рештою питань, крім кордону, тому що це важливо. Я не кажу, що кордон не має значення, але ми не можемо досягти результату. Провал так званого ізраїльського пакету – особистий ляпас для спікера Палати представників. Ідея Майка Джонсона не знайшла підтримки. Але невдачі на цьому не скінчилися. Республіканцям кортіло ще й звільнити міністра внутрішньої безпеки США Алехандро Майоркаса. Голосування провалилося. Антон Кучеренко, «П'ятий канал». Ворог відстріляв по Україні 44 ракети. Але серед них є одна, яка заслуговує на додаткову увагу. Що виявили аналітики на світлинах із російським залізячем, яке збили над Києвом? Як містяни реагують на вже четверту масовану атаку від початку року? І чи бачать зміни у тактиці ворога у повітряних силах ЗСУ? Про все це, а ще про тривожний Білгород, який теж наповну відчуває російську агресію. Докладніше про події 714-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Ніч завершується звуками сирен, а ранок починається з ракет, які збивають над містом. Росія витримала паузу у 2 тижні від попередньої масованої атаки 23 січня і знову завдала комбінованого удару. Загалом 44 ракети і 20 шахедів. Вдалося збити 29 ракет і 15 дронів. Чи можна говорити про нову тактику окупантів? У повітряних силах кажуть, це гарний заголовок для ЗМІ. Але військові бачать вже звичну схему. Всі удари фактично однаково плануються і однаково застосовуються. Звичайно, вони змінюють вектор удару, змінюють напрямок, область, об'єкти і так далі. Але крилаті ракети летіли, як зазвичай, обходячи крупні населені пункти по маршруту свого слідування. Таким чином противник планує удари, аби менше входити в зону ураження нашої протиповітряної оборони. Це вони роблять завжди під час отих ударів, що були в нас напередодні та після Нового року. Така тактика теж застосовувалась як крилатими ракетами, так і ударними БПЛА. Таким чином по маршруту слідування крилаті ракети знищуються. Поки ракети та дрони перетворювалися на шматки опеченого металу, частина киян чекали у підземці на завершення роботи ППО. Кажуть, що це геть не найгірший сценарій для цивільних. Нас обстрілюють, ми витримуємо. Це не найгірше, що може бути. Найгірше людям на фронті, яким потрібно боротися з окупантами. Ми точно витримаємо. І це ніяким чином не впливає на наше бажання перемогти, ніяким чином не ламає наш дух. Я побачила в каналах, в телеграм-каналах, що вже були
зльоти ту і все інше, то вже зрозуміло, що ніч буде не дуже спокійною. Ну і прийшли сюди у метро, бо треба було ховатися. Знаємо, що це таке і як воно буде, і не перший раз. Але уперше маємо ймовірний запуск нового російського озброєння. Осін спільноти зауважили на невідомій швидкісній цілі, про яку в офіційному телеграм-каналі попереджали повітряні сили. Ворог міг використати експериментальну ракету «Циркон», яку росіяни вважають гіперзвуковою. Світлини з уламками залізяча, яке має характерне маркування, оприлюднили у мережі. Можливо, цей «Циркон» запустили з Криму із наземної пускової установки. Раніше ворог заявляв, що ці гібриди протикорабельних «Оніксів» та повітряних «Кинджалів» неможливо збити. Виявляється, можливо. А що неможливо, а абсолютно гарантовано, то це дзеркальне відлуння російських атак на російській території. От машини розбиті. Знову неспокій затягнув небо над Білгородом. Тамтешній губернатор заявляє про збиті повітряні цілі ще на підльоті. Але чомусь є прильоти по заводу ЖБК-1, який займається металопродукцією. Росіяни кажуть про кількох поранених московитів, зруйновані будівлі та автівки. І, звісно, загарбники знову марять чеськими реактивними системами залпового вогню «Вампір», які навіть за дальністю не могли дістатися міста. Больше не є. Вон там прильот був, да, видишь? Какой-то у нас... Ой, вона, ебать. Походу, прямо возле него надо, блядь. Да вот, прилетело, видишь? Прямо в него, в асфальт. А что, прильот, да? І справді приліт, але далеко не останній. Надвечір Білгород знову збадьорився повітряною тривогою. Місцевим, вочевидь, дуже до вподоби так званий план СВО. Аналіз заповнений? Та ні. Света нету нахуй. Сирена пиздец. ПВО работает. Какой-то нахуй апокаліпсис. Але де справжній апокаліпсис, то це в російському Ижевську. Пропагандисти запевняють, що пекельне полум'я – це просто випробування на ракетному полігоні Воткінського військового заводу. Буцімто саме так регулярно спалюють ракетні двигуни. Дивно, але московити чомусь реагують, як вперше. Що таке? Не знаю. Охренеть. Олексій Пасак, «П'ятий канал». Росія втрачає мільйони доларів щодня. Через атаки безпілотниками на нафтопереробні заводи Кремль не може виконувати міжнародні контракти. Підприємства зупиняються, а прості для них дуже дорого задоволені. Колапсу у галузі ще не сталося, але якщо атаки набиратимуть обертів, експорт російської нафти опиниться під великим знаком питання. Ударні безпілотники ще не долетіли, скажімо, до найбільшого переробного заводу в Омську. А нафта залишається головною статтею доходу російського бюджету. Сергій Барбо з деталями. Бахкає чи не щодня. В Росії знову горів нафтопереробний завод. Цього разу у Волгограді. Підприємство є найбільшим виробником бензину і дизелю у російському Південному федеральному окрузі. Московицька влада намагалася вдавати, що нічого не трапилося. Не вийшло. Сталася потужна пожежа. У Росії загалом 72 нафтопереробних заводи. Волгоградський відноситься до десятки найбільших. Він відіграє таку вагому роль. І те, що по ньому завдано удар, це швидше демонстрація того,
того, наскільки далеко ми можемо досягти. Ми вже зараз бачимо по російських пабліках, що вони занервували. Найболючішими для Московії стали атаки на переробні заводи на узбережжі двох морів – Чорноморського в Туапсе, а на Балтії в Усть-Лузі. Туди також долітали безпілотники. І перші наслідки цих вибухів і пожеж Росія вже відчула. Справи погані, але не критичні. Проблема у Роснафти. Обсяг переробки палива впав на 10%. Ще одна компанія «Новатек» зупинила один з найбільших портових терміналів, яким експортували, зокрема, скраплений газ. Дрони погромили й інші підприємства. Поки недоторканним залишається найбільший російський нафтопереробний завод у Омську. Розуміючи, що безпілотні системи зараз це 800 кілометрів плюс, а навіть до півтори тисячі, то по великому рахунку вся європейська зона є загроженою. І це прекрасно. Залишаються палким прихильником нищення енергетичної інфраструктури. Допоки в Російської Федерації є вільно конвертована валюта, в першу чергу доларів і євро, допоки ця країна може жити. Торік доходи Кремля таки впали на чверть, але Росія все ще пристойно заробляє на нафті і газі. Загалом майже 100 мільярдів доларів. І цього Росії вистачить, скажімо, на 2 роки війни проти України. Західні країни не зуміли повністю зупинити продаж російської нафти. Попри обмеження у цінах і низку інших заборон, Московії вдалося перелаштувати ринок. Більше торгують з Китаєм та Індією. Створили цілий тіньовий флот танкерів, які курсують без будь-якого розпізнання. Якщо ми поглянемо на те, як вони зверстали бюджет війни на найближчі 3 роки, восени минулого року, то якраз пріоритет віддано 24-му рокові і саме першому півріччю. Тому те, що там вони зараз недоотримують, це дасться в знаки пізніше. А поки що їм грошей вистачає. Атаки на нафтопереробні заводи Росії мають ще й інший ефект, адже паливо вони постачають не лише за кордон, а й окупантам на лінію фронту. Затримка кожного літра бензину чи солярки руйнує плани ворога, техніка зупиняється. Але задля паралічу окупаційної армії атак на нафтопереробні заводи має бути дедалі більше. Зрозуміло, що дійсно це може відбиватися, але не так критично, як нам би хотілося. Тобто пошкодження якогось конкретного нафтопереробного підприємства не обов'язково блокує всю логістику ворожого війська. Навіть якщо саме це підприємство було приписано як зона забезпечення конкретного військового напрямку, цілком імовірно переорієнтація логістики. Так, вона буде трошки в часі уповільнена. Західні країни прагнуть контролювати виконання санкцій проти російської нафти. На нові обмеження поки не йдуть. Процес повільний, але успіхи є. За оцінками економістів Нацбанку Естонії, без нафтових доходів Росія була б змушена припинити війну проти України за 1-2 роки. Сергій Барбу, 5 канал. Руський мір у глухому куті, але все ще хоче звідти вийти. Законопроєкт про заборону УПЦ МП народні депутати найімовірніше розглянуть лише наприкінці лютого. Одна із можливих дат – символічна 24-те. Про це 5-му каналу розповіли самі парламентарі. Кажуть, після того, як проєкт закону проголосували у першому читанні, захисники російської церкви завалили депутатів спамами з тисячі поправок. То яким буде закон, розпитувала Ганна Рибалка. Молитися Богу, а не Путіну. Рік тому Кабмін скасував рішення про безстрокове користування монастирем УПЦ МП територією Нижньої Лаври у Києві. А ще Мінкульт подав позов про усунення перешкод у користуванні майном. Так розпочався процес повернення контролю держави над окупованою Московським патріархатом частиною Києво-Печерської Лаври. Ми дякуємо всім вам, дорогі брати і сестри, всім, хто мріяв про українську молитву в цьому святому місці, про його звільнення з полону руського міра. Ми залишаємося тут, хіба назва ці сили просто винесуть. Ви наші, а Крим греко-католіки, римо-католіки, бандерщини. А з приводу того, що сталося в Одесі, бачили Преображенський собор? Ну, бачить воля Господа Бога. За рік святиню повернули в користування заповіднику. Та, як виявилося, кілька будівель прихильники УПЦ МП досі утримують, забарикадувалися там. А правоохоронці вдаватися до силових методів не поспішають. Та що ви з ними сяцькаєтеся? Треба було це ще 30 років назад це зробити.
русський мір в глухому куті, в глухій обороні, да, в очікуванні остаточних рішень судів. Аби церква, афілійована з агресором, не поширювала пропаганду в народ, має наповну запрацювати закон про заборону у ПЦМП. Восени його ухвалила Верховна Рада, але лише у першому читанні. П'ятий канал поспілкувався з депутатами, щоб з'ясувати, як просувається робота. У «Слузі народу» кажуть, у документі понад 1000 правок. Більшість – так званий спам від нардепів, що захищають філію РПЦ. Частина з них дуже смішні, бо, наприклад, один із депутатів подав щось 80 чи 60 різних варіантів написання преамбули. Ну, просто, щоб це було кількісно злякати, щоб не, ну, не буде часу в залі. Нардепка з «Голосу» Юлія Клименко, яка восени ініціювала збір підписів депутатів за винесення проєкту закону до зали, сподівається, що народні обранці мають завершити роботу над правками вже днями. Тоді справа за профільним комітетом. Четвер-п'ятницю буде комітет, який вже буде розглядати напрацювання вже конкретно правки, напрацювання робочих груп і той консенсус, який вдалося досягти. Я буду дуже просити на погоджувальній раді, щоб його поставили в порядок денний на другу річницю великого вторгнення Росії. У першій версії закону урядовці пропонували припиняти через суд діяльність організацій, центр яких розташований у країні-агресорці після проведення релігієзнавчої експертизи. В «Європейській солідарності» кажуть, серед депутатів є консенсус щодо визнання російської церкви такою, що загрожує нацбезпеці. Але парафії у ПЦМП нині масово перереєстровуються і стверджують, до путінської церкви стосунку не мають. В моєму законі була така норма, яка пропонувала Томос внести в законодавство, і тоді, як це відбувається в Польщі і в інших країнах, сама Православна Церква України, яка отримала Томос, мала би визначати, хто належить до Української Православної Церкви, а хто ні. На жаль, ця норма не знайшла підтримки серед депутатів. Припинення діяльності кожної парафії потребуватиме тисяч звернень до суду і затягнеться на роки, каже депутат. А от які саме напрацювали правки, поки що таємниця. Вміст скандального законопроєкту стане відомим після заключної роботи комітету. Однак відомо, що документ дуже відрізнятиметься від того, що спершу пропонував уряд. Адже правок зазнала буквально кожна стаття, кажуть нардепи. Всі поправки, які були надані депутатами, в тому числі з бажанням загальмувати розгляд законопроекту, були розглянуті. Він пройде комітет і буде винесений на друге читання до сесійної зали. Але тих, хто хоче завалити майбутній закон проти ФСБ в рясах, чимало. Ярими адвокатами у ПЦМП у парламенті називають слугу Артема Культенка і позафракційного Артема Дмитрука. Та лобістів пропагандистської машини ерефії, яка прикривається релігією, вистачає не лише в парламенті. Це не про патріархат, це ФСБ в рясах, тобто це суто московська агентура. Вони по-любому піднімають голову. Подивіться, що відбувається в Штатах. Вони мають там своїх лобістів, які лобіюють їхні інтереси. Подивіться, що відбувається в телеграм-каналах, в медіа, на які вони можуть впливати. Тобто вони все одно будуть діяти. Те, що ми позабороняємо там якісь юридичні особи або прикриємо якісь парафії, це ж не говорить, що у нас зникли оці от джерела і подразники. У нас далі сидять проросійські депутати в парламенті, розумієте? У самій філії Російської Православної Церкви в Україні закон, що регулює діяльність релігійних організацій, називають дискримінаційним. І своїм підопічним подають під соусом порушення прав вірян. Про десятки кримінальних проваджень СБУ та навіть вироки проти так званих святих людей ані пари з вуст. Схоже, попри повномасштабне вторгнення, у церкві Онуфрія досі живуть у паралельній реальності. Ми любимо нашу церкву, ми любимо нашу державу. Я вже казав і на допиті казав, я не хочу, щоб хтось прийшов на мою землю. Ні Росія, ні Турція, ні Америка. Ганна Рибалка, 5 канал.
У березні ревізія, ймовірно, розпочнеться у Почаївській лаврі, що на Тернопільщині. У лютому Міністерство культури та інформаційної політики ухвалило рішення про створення нової комісії. У центрі уваги буде Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник. Як стало відомо П'ятому каналу, представники Мінкульту можуть навідатися туди у березні, а сама комісія працюватиме до травня. Головна мета – інвентаризація майна та повернення Почаївської лаври в користування держави. Сайт Міністерства освіти України атакували російські хакери. Одночасно із війною на полі бою проти України розгорілася і кібервійна. І чи не щодня наші фахівці протидіють ворожим атакам? Яку тактику має обрати Україна, аби перемогти, обговорили на міжнародному форумі з кібербезпеки, що відбувся у Києві. У межах цього заходу для українських фахівців організували змагання. Які завдання вони виконували, Лідія Середюк розповість. Сотня фахівців із кібербезпеки борються із гакерськими атаками на прикладі тих, які переживає Україна під час повномасштабної війни. Учасники розділилися на команди і змагаються між собою. За моніторами сидять фахівці із приватних компаній, а також представники спецслужб та військові, які на варті інформаційної безпеки України. Мають вирішити численні завдання. Так звучить одне із них. Є піднята інфраструктура, в них, наприклад, якась компанія довільна. І там зломисник надіслав шкідливий лист, людина по ту сторону його відкрила, запустила, і зломисники отримали доступ до цієї системи. Головна мета російських гакерів – отримати доступ до секретної інформації або заблокувати роботу важливої держустанови. Найпоширеніший метод, який застосовують московити – розсилка листів із посиланням, яке завдасть шкоди системі. Тактику ворог постійно змінює. Сьогодні була там така атака, через місяць ми її змінили, і це нова атака. Але у нас також, ми не стоїмо на місці, і навпаки, ми вже навчились з ними боротися, я скажу так. Тому, що б вони не придумали, ми зможемо Це відбувається дуже насичено, тому що зараз взагалі вважається цей період, це перша світова кібервійна. Тобто стільки атак давно не було, і сучасна практика їх ще не знала в такій кількості, в якій ми боремося кожен день. Кібервійна розпочалася у 2014-му одночасно зі збройною агресією РФ, а нині набула великих масштабів. Станом на тепер відомо про 5 тисяч хакерських атак з боку Росії. Ці дані озвучив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, зазначивши, що ворог не припинить атакувати Україну у кіберпросторі. Якщо проаналізувати, як починалося вторгнення Російської Федерації, воно почалося саме з кіберпростору. Воно почалося в січні 2022 року. А якщо бути точним, воно почалося ще після 2014 року, але найбільш, скажімо, масивний удар був якраз у січні 2022 року. Ворог впроваджує в своїх університетах профільні предмети, як атакувати конкретну сферу енергетики в Україні або банківську сферу. Тобто ворог постійно думає, як завдати удару в домені кібер нашій країні. У середу російські гакери атакували сайт Міносвіти. Наші фахівці постійно вчаться протистояти новим загрозам, вдосконалюються і також б'ють по інформаційній безпеці ворога. Кожна країна на сьогоднішній день починає розуміння, і вже велика кількість країн має кібердипломатів. В нашій країні так само скоро з'явиться, я думаю, обов'язково така посада кібердипломата, тому що це дуже-дуже важливий напрямок боротьби за світ у цьому світі. Тактики протидії сучасним загрозам і посилення українського кіберпростору – головні теми міжнародного форуму з кібербезпеки, що відбувається у Києві. Окрім українських посадовців та представників спецслужб, у його роботі беруть участь іноземні спікери. Ми активно працюємо з урядами України і США, щоб посилювати цифрову стійкість різних інституцій і робити їх більш захищеними. Ми прибули сюди, щоб допомогти Україні вистояти у війні і посилити її захист. Єдиний спосіб підвищити нашу обороноздатність в кіберпросторі – це постійні змагання, навчання, тренування наших експертів з кібербезпеки, як в приватному секторі, так і в державному секторі. На сьогоднішній день атаки не зупиняються
не на хвилину, не на секунду. Зараз атакують міністерство одне, завтра буде інше. Ми маємо тільки один шлях. Це шлях підвищувати нашу обізнаність, наші знання. Лідія Середюк, Микола Довгий, «5 канал». Ще 60 діб у СІЗО. Суд продовжив запобіжний захід розвіднику Роману Червінському. Під час сьогоднішнього засідання мали заслухати свідка. Це співробітник СБУ. За словами захисників, він мав довести невинуватість Червінського. Проте до суду свідок не прийшов. Сторона захисту 6 годин доводила судді абсурдність обвинувачення. Говорили і про упередженість прокурорів. Один із адвокатів був навіть готовий внести за Червінського заставу у 5 мільйонів гривень. До зали прийшли і народні обранці, які хотіли взяти екс-розвідника на поруки. Проте судді залишили запобіжний захід без змін. Червінський залишається у СІЗО до 6 квітня. Захист водночас каже, що готує позов до Європейського суду. Жаль, дива не сталося, але ми дійсно сьогодні довели необґрунтованість підозри. Ми сьогодні довели фабрикування матеріалів справи. Ми сьогодні довели той факт, що органи досудового розслідування впливають на свідків і фактично роблять все для того, щоб свідки сторони обвинувачення, яких ми намагаємося допитати в суді безпосередньо, вони фактично не їх позбавляють можливості прибути до суду. Додаткові докази так і не долучили до справи. У Львівському окружному адміністративному суді розглянули позов Петра Порошенка до віце-спікера Верховної Ради Олександра Корнієнка та загону прикордонників. Нагадаю, саме Корнієнко скасував дозвіл лідера Європейської солідарності на закордонне відрядження торік у грудні. П'ятий президент України мав їхати з робочим візитом до Польщі, а також до Сполучених Штатів. Однак прикордонники не випустили його з країни, посилаючись на лист, яким був скасований дозвіл. Звіл на відрядження. Це вже друге засідання у справі. На попередньому адвокати Петра Порошенка клопотали про долучення цього листа до справи. Проте стороні позивача ознайомитися із документом так і не дали. Також адвокати Петра Порошенка просять викликати до суду начальника відділення прикордонного загону Краківець. Ці клопотання суд задовольнив. Наступне судове засідання призначили на 16 лютого. Суд ухвалив клопотання представника позивача задоволити викликати судове засідання Берегільник Сергія Віталійовича. Бачимо, як представник пана Корнієнка чомусь, але ж це був лист, на підставі якого він видав своє розпорядження, вони чомусь не хотіли представити його суду. Постало ще одне питання на сьогоднішньому засіданні, це чомусь представити вирішили підповідачі, пояснення конкретного цього прикордонника майора, який і фізично не випустив і підписав відмову пропуск Петра Порошенка на через державний кордон. Якщо самі відповідачі хочуть, чи вважають, що пояснення цього пана майора мають значення для справи, то ми теж повинні мати можливість поставити йому питання. Голова Служби безпеки Василь Малюк обговорив із послами країн Великої Сімки стеження за журналістами Бігус.Інфо. За словами Василя Малюка, прийняли кадрові рішення. Зокрема, звільнили керівника Департаменту захисту національної державності СБУ Романа Семенченка ще 31 січня. Також переформатують роботу тих підрозділів департаменту, які потребують змін та підсилення. Крім того, голова спецслужби розповів послам країн G7 про внесок СБУ у захист країни. Йшлося про ураження так званого Кримського мосту, витіснення РФ із Чорного моря за допомогою власних унікальних розробок надводних дронів, знищення ворожої військової техніки та військових об'єктів. Нагадаю, 5 лютого журналісти проєкту «Бігус.Інфо» опублікували розслідування, в якому заявили, що за їхньою редакцією стежив Департамент захисту нацдержавності СБУ. Нині справою опікується ДБР.
Аукціон набирає обертів $400. Саме така ставка нині найвища за ексклюзивний примірник календаря від «П'ятого каналу» із підписом генерала Сергія Кривоноса. Проте аукціон триває, і ми продовжуємо друкувати календарі без цензури на 2024 рік, аби за виручені кошти купувати рації на фронт. Мільйон уже назбирали, і перші засоби зв'язку поїхали до наших оборонців. Та треба більше. Генерал Сергій Кривонос, який організував оборону аеропорту Київ, підписав ексклюзивний примірник. За найвищу ставку він буде вашим. Аукціон відбувається на офіційній Facebook-сторінці «П'ятого каналу». Ставки приймають у коментарях до актуального допису. Долучайтеся до аукціону. Переможця оголосимо 9 лютого о 21 годині. Такою нам запам'ятається ця середа, 7 лютого, ще на день ближче до нашої перемоги. Віримо в Україну, в наші Збройні Сили і один в одного. Неодмінно побачимось на 5-му. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!